Красивий сольний прохід і снайперський постріл знімає павутиння з дальньої дев'ятки. Жоден павучок не вижив би. На майданчику зовсім юні флорболісти, їм всього від 5 до 10 років, але вже вправні, навчені. Якщо м'яч летить, треба або так, або он так от. А якщо низом? Низом, то просто он так от. А якщо вони з флану, треба де стояти? Чому? Бо якщо тут і стоїш, то вони можуть звідси забити. Голову, Остап, голову, голову! Добре! Назар, вперед! Назар, вперед! Емоції вирують, хоча результат тут не основне. У прямому значенні слова команди грають не на рахунок. Призи переможця отримають всі. Коли діти їдуть, одні виграли і можуть тішитися і там глузувати з іншим, а інші програють і потім перестають займатися цим спортом, тому що вони кажуть, ну як, ми ж лузери, ми нічого не можемо. То ми розуміємо, що щось там не то. Цей турнір запалює нові зірочки. За помилку тут не сварять. Таке собі тренування з підвищеною відповідальністю. Можуть багато забивати, і ти не можеш виграти приз, а так то ти просто граєш. І ти не виграєш нічого, але задоволення маєш. Переможених немає, тому якщо дуже хочеш, то навіть можеш трішки побити байдики. Коли захисник, то можеш дозволити собі просто походити, чуть-чуть відпочити, але коли вже бачиш, що близько вже нападають, то вже серйозно не ставай. А коли нападник, що можеш собі дозволити, коли граєш не на рахунок? Просто комусь давати пас або бити сам у ворота. А переможцем Львів спрінг-драйву став кожен учасник. Віталій Кулачковський, Віталій Дорош. Головні новини Львова.